Минюст игнорирует решение высшего админсуда о смене лидеров социалистической партии. Об этом заявил нардеп Сергей Каплин. По его словам, министр Павел Петренко и его подчиненные отказываются узаконить отстранение от руководства СПУ Ильи Кивы и Петра Устенко. Поэтому Каплин требует расследовать нарушения как псевдолидеров, так и самого министра юстиции. Высший административный суд, судьи, зобов'язали министра юстиции Петренко, аби він вніс зміни до реєстрів Міністерства юстиції і зареєстрував головою Соціалістичної партії України Капліна Сергія Миколайовича. Ми сьогодні через бездіяльність міністра юстиції подаємо звернення про скоєння злочину до Генеральної прокуратури України. Від сьогоднішнього дня в якості подарунку для Петренка ми будемо ловити його за кордоном, на відпочинку і в робочих поїздках. Прийшов час виконати рішення суду.